Вітаю, вітаю всіх, хто доєднується. Зараз хочу вам показати про різницю. Різницю вишивання на вставках на домотканому полотні, коли він проклеєний флізеліном та коли не проклеєний. Ми, коли ви нас запитуєте про сорочки саме на домотканому полотні, хочете їх придбати, завжди акцентуємо вашу увагу, що вишивати саме по вставках на цій тканині важко. Але тканина 100% натуральна, бо майже всі сорочки під вишивку, вони йдуть зі зміженого полотна, це йде поєднання бавовна-полієстера або бавовна-льон-полієстер, різний склад. А ось саме є дві жіночі моделі та одна чоловіча безпосередньо повністю на домотканому полотні. Воно йде від виробника під маркуванням домоткани, ось так воно виглядає. У нас вже є відео, де ми показували різницю. Заходьте в профілі, переглядайте. І вставки виглядають отак, і ми завжди вам кажемо, що вставки рухомі. Бачите, вони дуже-дуже рухаються. Вони не зафіксовані, як в звичайному полотні. Ось тут вишивати не на вставках дуже зручно, дуже круто на домотканому полотні, а по вставкам важко, важко. Бачите, навіть коли вони фіксуються в п'яльцях, ось так вставки з'їжджають. Звичайно, коли п'яльці зняти, сорочку попрати та попрасувати, це все вирівняється. І ось хочу показати. Тут частина проклеєна флізеліном. Тут частина не проклеєна ще флізеліном, вишивки немає. Я зараз покажу, як вишивається на проклеєній флізеліном частині, як без флізеліну. Спочатку розкажу, що таке флізелін. Це ось такий нетканий матеріал, він є різний, він є і прошитий, і не прошитий, і клеєвий, і не клеєвий. Ми рекомендуємо брати клеєвий. На ньому є ось такі цяточки, це клей. Цяточки ці прикладаються до виворотної частини, тобто не до цієї, де ви будете вишивати. А ось так, до виворотної цяточками і праскою без пару він приклеюється. Потім, після того, коли ви вишиєте, флізелін залишається, але обрізається по контуру вишитої частини. Тобто він залишається. Якщо ви візьмете водорозчинний, ми не експериментували саме з водорозчинним, бо флізелін буває ще водорозчинний, можливо, у вас не з'їде вишивка. І ось покажу спочатку на тій частині, яка не проклеєна флізеліном. Зараз ми зафіксуємо п'яльця для наглядності, щоб було добре видно. На сорочці вже є частина. Таких сорочок, на жаль, без вставок канви немає пошитих. Всі сорочки пошиті, вони зі вставками канви. Було б ідеально, якби ця модель саме на домотканому полотні була без вставок канви. Але, на жаль, такого варіанту немає. Добре надійно фіксуємо, гарно натягуємо тканину, щоб у вас тканина не провисала на п'яльцях. І зараз я вам покажу, в чому різниця. Ось, наприклад, почнемо просто звідси. Ось якого місця, це для наглядності. Зафіксуємо звичайним напівхрестом. І ось дивимось. Звичайно, можна не проклеювати, але вставки, бачите, як з'їжджає. Вставки з'їжджають, швидко вишивати не вийде, потрібно буде постійно рівняти хрестики. Хрестики ідеальними не вийдуть на цих вставках. Ідеальними хрестики вийдуть на звичайному полотні, яке змішане. Бачите, вони стягуються. Зараз ми дійдемо до звичайного полотна без вставок, а ви побачите різницю. Ось, бачите, як затягнулося. Тобто тканина, яка не проклеєна флізеліном, тут вставки дуже-дуже рухомі, і тому вони їздять. Тут іде не трьохнитка, як звичайній Аїді, а двохнитка.
Ось кожне волокно, воно з двох ниточок, тому вони рухомі. І ось так воно з'їжджає. Зараз дійдемо до звичайної частини, не вставок канви, і ви зрозумієте, в чому різниця. У мене з правої сторони камера, тому не дуже зручно вишивати по праву руку, якраз робочу. Я думаю, ви вже бачите різницю в тому, як лягають на півхрестики, наскільки вони лягають однаково на рівномірній тканині, коли у вас зафіксовані волокна добре, вони не їздять. Вставки їздять. Так ось, єдиний варіант вишивати по цим сорочкам, щоб все виглядало гарно та добре, це саме зафіксувати вашу тканину флізеліном, або також можна накрохмалити. Але не всі бажають возитись з розчином крохмалю, це все робити, потім відібрати від крохмалю не так просто. Бачите, яка різниця в хрестиках? На рівномірній тканині вони лягають гарно, добре на півхрестики, а на рухомих вставках вони наче стягнуті. Зараз, коли ми зробимо повний хрест, це буде видно краще. Зараз вишиваю лівою рукою, бо в праву руку стоїть камера, не дуже зручно. Я не затягую нитку сильно, я її не тягну. І зараз ми зробимо те ж саме, але по частині, де у нас проклеєно флізеліну. Звичайно, там не будуть такі ідеальні хрестики, як ось тут, як просто по рівномірній частині, але вони будуть набагато кращі, ніж по вставкам, коли вони рухомі. Це я зараз роблю хрестики абсолютно з однаковим натягненням. Починала я цю сорочку робити саме без флізеліну. Просто вишивка мені не сподобалась взагалі. Просто по вставкам. Спочатку я використовувала крохмаль, я її накрохмалила, але мені також цей варіант не дуже показався зручним та практичним, тому потім я проклеїла все флізеліном, окрім цієї передньої частини, вона ще не вишивається. І тепер вишиваю саме з проклеєним флізеліном. Я думаю, ви вже бачите різницю в хрестиках, і цей ряд хрестики не так добре видно, як коли це буде якийсь орнамент або одиночні хрестики. Тому сорочка на домотканому полотні зі вставками канви, на нашу думку, має обов'язково проклеюватись флізеліном, щоб у вас робота виглядала гарно. Я думаю, ви, можливо, не бачите, а можливо, бачите різницю цих швів. З вивороту вони не пляшуть, а якраз от спереду вони трошки пляшуть, вони з'їжджають. І зараз те ж саме зробимо по частині, де вставки канви проклеєні флізеліном. Це ниточки DMC, 310 номер. Стандартний чорний, він один в палітрі. Голочки я використовую також DMC. Ось такі, 26. Ну що, давайте тепер вишивати по частині, де у нас проклеєно флізеліном.
зараз я постараюсь вам показати. Дуже погано видно. Ось так виглядає проклеєна флізеліном частина. Ниточку буду також закріпляти напівхрестом. Петелькою ще хтось називає. Ось почнемо вишивати те ж саме. Звичайні напівхрести по горизонталі. Я думаю, ви бачите, що нитка лягає так само, фактично, як ми вишивали саме по рівномірній частині, а не по вставкам канві. Завдяки тому, що флізелін, яким проклеєна тут канва, він тримає всі волокна на місцях і вони не рухаються. Вони надійно зафіксовані. І тому хрестики на своєму місці, вони нікуди не уходять, не пляшуть. Як вважаєте, зберегти нам це відео в профіль? Чи це була не цікава, не корисна для вас інформація? Поділіться своєю думкою. Зараз я завершу цей ряд і покажу вам порівняння. П'яльці я використовую квадратні норги, вони є в різних розмірах, у нас в асортименті є всі розміри. Це другий за величиною розмір, це найменший, ще є більші цих і ще більші. Найбільші 250 на 280 мм. Мені дуже подобається тканина в цій сорочці, і не дивлячись на те, що тут важче вишивати саме по вставкам, готовий результат він буде більш автентичний, тому що тканина вона більш автентична, аніж звичайна сорочкова, з якої пошиті всі інші моделі. Окрім моделі в кольорі льон, там теж така тканина, яка виглядає більш автентичною. Я думаю, ви бачите, що хрестики лягають рівно. Звичайно, не настільки рівно, як це вишивка по звичайній рівномірній тканині, по рівномірному полотну, де не рухаються волокна. Тут, не дивлячись на те, що вони проклеєні флізеліном, але вони трошки все одно рухаються, бо вони можуть бути проклеєні не так рівно, як звичайна рівномірна тканина. Звичайно, найкраща сорочка – це сорочка, яка повністю вишита на рівномірній тканині. І вже після цього вона зібрана в сорочку, або кравчиною, або вручну, кому як подобається. Вручну – це автентичний спосіб, яким вишивали та збирали сорочки ще з давніх давен. Але це дуже довго, це дуже кропітка праця і не всім піддається такий спосіб. А варіант з сорочками вже готовими, вже пошитими. Це для тих людей, які або свою першу сорочку роблять, або трошки хочуть зробити це все швидше, або не мають кравчині або досвіду для того, щоб зібрати сорочку вручну, бо це дуже важко і це не швидко, це дуже довгий процес. Ось так у нас виходять хрестики на тканині, проклеєні флізеліном. Чому я так перескакую з різних місць? Це для того, щоб на вивороті в мене були всі стовпчики вертикальні.
Звичайно, не завжди ідеально можна дотриматись цього правила. Все дуже залежить від орнаменту. Але так, виворіт виходить більш акуратнішим. І всі стовпчики виглядають вертикально. Ось так. Давайте будемо тепер порівнювати. Ось як у нас виглядає на рівномірному полотні. Я не знаю, як вам добре видно чи ні. Трошки зараз зроблю яркість краще. Ось так. Напевно, так стало гірше. Давайте, звичайно. Ось так виглядають хрестики просто на рівномірному полотні. Вони всі рівненькі, всі однакові. Ось так вони пляшуть на канві, яка не проклеєна флізоліном. Вони десь вужче, десь ширше, десь нерівно лягає півхрестик. А ось так теж гарно, рівненько у нас лягають хрестики на тканині, яка проклеєна флізоліном. Це саме стосується цих сорочок. Саме цих сорочок з домотканого полотна, 100% бавовна зі вставками канви, де вставки рухомі, з двох ниток зроблені. Це такий лайфхак хотіла вам показати. Я вважаю, що це найкращий спосіб для вишивання цих сорочок без крохмалю, без витрачання купи нервів та зусиль, щоб по вставкам робити рівні хрестики. Я не забажала витрачати свої нерви та зусилля, коли починала вишивати цю сорочку, і вирішила, що у мене буде на вивороті флізелін, який я акуратно потім приберу після вишивки з тих місць, де немає вишивки. Але лице буде ось таке гарне, рівненьке та чудове. Тому що мені дуже подобається ця тканина, і я захотіла вишивати сорочку саме з цієї тканини. Саме таку. Вони у нас, ці сорочки, є в асортименті. Вчора чи позавчора ми постили відео, заходьте в профіль, переглядайте. Там відео на людині цієї сорочки. Сорочка доступна в різних розмірах, тому її можна замовити, хто бажає. Я буду з вами прощатися. Це був ваша Жура Жур. Всім па-па та мирного вечора!